Сумчани набирають пісок у мішки. Кажуть, таким чином допомагають українським бійцям облаштовувати блокпости. Наближаємо усе для перемоги. Укріплюємо місто Суми, рідне місто. Це часто, все дуже добре. Все організовано, злагоджено. Все добре. Чоловіки та жінки працюють разом. Скільки наповнили мішків, кажуть, не рахували. Багато. От учора вже відвантажили багато і сьогодні. Чоловікам то важко, не пісок, а ми просто зав'язуємо, мішечки відкриваємо, так що нам зовсім не важко. Я просто вчора стояла в магазин чергу, до мене підійшли і сказали, можете допомогти. От я прийшла і допомагаю. Місцеві говорять, лантухи та пісок підвозять щодня. Оцю купу, каже Любов, планують розфасувати протягом кількох годин.